8. Бійка перемінна, Рум'яна зірниця землю освічала, а дій хмароходний радився з богами на самій вершині двірного олімбу. І дій говорив їм, а боги вважали Вислухайте всі, ви, боги і богині. Хай я вам розкажу, що на мислі маю». Нехай мому слову, ні Божа я жінка, ні муж не перечить, а всі помагають, щоб я якнайшвидше сповнив теє діло, бо тільки я гляну, що хтось із вас вийде, помагать к троянам або Даянам, так той мені збіллю на олімп поверне або його схоплю, кину в тартар темний, далеко під землю в страшну безодню, де двері залізні, а помости мідні. І так, одневиддя, як землі од неба, знатиме, який є сильний меж богами. Знатимете й ви всі, тільки попитайтесь, причепіть до неба ланцюг ще розлотий, і боги й богині, усі почіпляйтесь і тягніть. Ви з неба не стягнете, дія, великого Бога, як ви не силкуйтесь. А я, як захочу за ланцюг узятись, то й самую землю підійму і море. І ланцюг високо к вершині Олімпу прив'яжу, і в мене все так і повисне настільки я вищий за богів і смертних. Мовив і всі глухо на теє мовчали. Вражені словами, бо говорив грізно. Одна обізвалась сивока Паладда. Батьку наш кроненку, царю над царями. Знаємо, ми добре, що ти найсильніший. Та нас болить серце за храбрих Данаїв, що в лиху годину загинути мають. В бійку ми не підем, коли й ти не кажеш. Ми тільки Аргеям подамо пораду, щоб не всі погибли із-за твого гніву. Аж діг мароходний до неї промовив Не бійсь, тритогеню, бо я се говорю не на зле, я хочу тобі добрим бути. І з цими словами запріг собі коней. Бистрих, мідноногих та золотогривих, в золото вдягнувся, взяв батіг у руки, золотий, хороший, на колісню вийшов, ударив по конях і коні погнались по меже землею і небом зорястим. І прибув на Іду звіряною матір, на гаргар, де гай був і був ван преславний спинив коней батько і божий, і людський. Випріг із теліжки обгорнув туманом, і сам на вершині сів собі веселий, і дивився на Трою і судна Ахейський. Чорняві Ахеї снідали в намітах і враз по сніданні збрую одягали, а в місті трояни і собі зброїлись, хоч їх було й менше, но й вони палали битись по неволі за жінок та щадків. Брами очиняли, Разом висипали і піші, і кінні, і шум був великий, тільки і зійшлися на чистому полі ратища і щити, і є сила зліталися разом, Щити в щити, били круглими боками, і шум був великий. Похвальба, й крики б'ючих і побитих мішалися разом, земля кривавіла. Як ціле світання і є рання, так стріли літали. І рівно люд гинув. Но як серед неба сонце підійнялось, підняв Божий батько ваги золотії, на шайки поставив два жереби смертних один для троянів, другий для Ахеїв. Взяв посередині і знизив Ахеїв. Жереби ахейські к землі опустились, Жереби троянські к небу підійнялись. І с іде він тяжко загримів, блиснула стріла громовая по війську Ахейським, і всі здивувались, і страхом пойнялись, Не смів озиватись ні ідомень сильний, ні гамем владний, ні смілі аянти. Один оставався не стір Геренійський, Та й то по неволі через коня свого. Його Олександр, чоловік Еленин, по тімені влучив, де первая грива в коней виростає. І де страшно бити. Кінь скакав, калена дійшла аж до мізку, вартся на місці і норовив коней. За ким старий різав ножем по сторонки у коня, а бистрі екторові коні уже налітали з візницею сильним ектором. І так би старий і загинув. Якби не заглянув дивомет хоробрий, він тяжко навздогін гукнув к Одиссею. Що там, Лавертенку? Мудрий Одиссею, тікаєш, мов хирний, виставивши спину. Коли б тобі в спину ратище не встрягло, даваймо старого з біди виручати. Гукнув, та не вслухав Одиссей премудрий. Він перебіг мимо до суден ахейських. Тогді сам Тедієнко уперед рвонувся, став поперед коней старого Нільєнка і до його мовив бистрими словами Тяжко тебе, діду, молоді стиснули, а ти обезсилів, старість одоліла. плохий і погонич, і коні пристали. В мене ж колісняє і троє віконі. Ставай, так побачиш, як вони уміють сюди й туди витись, гнати і втікати. Я їх от Енея хороброго маю. За твоїми слуги доглянуть, а сими на троян наскочим. Нехай ектор знає, чий моє в долоні ратища триця». Мовив і послухав Нестір Геренійський. Несторових коней взяли доглядати Несторові слуги, ственел з Евреметом, а ті поставали в колісню Девмида. Нестір узяв вішки пишнії, ударив по конях, в годині край Ектора стали. І Тид'янко прямо ратищем і вдарив. Но що мав у того? Так він у візницю його і ньопія. Вгтивового сина, що поганяв коней в саму грудку вдарив. Із колісні впав він, отскочили коні бистрії, і сила, і душа пропала. Жаль Ектору було доброго візниці, та він його кинув, хоч серце боліло. Він шукав візниці другого, і недовго коні його ждали, бо живо найшов він Архіптолемея, сина Іхвітія. І він сів на коні. І взяв віжки в руки. Тогді було б лихо, є діло, вже б вони, як вівці, сперлись в Іліоні, щоб не глянув батько і божий, і людський. Він загримів тяжко і громом горючим вдарив перед кіньми храброго Девмида. Вогнем загоріла горюча сірка. Спужалися коні в колісні, здригнули, у Нестора віжки пишні сковзнулись. І він к дивомиду з боязнію мовив. Повертай ти, дієнку, своїх бистрих коней. Не бач що дія, не тобі помога. Сьогодні Кроненко дає йому славу. Може, другим часом так нам, коли схоче, подасть. Дія волі ніхто не заможе. Не заможе й сильний, бо він найсильніший. Аж до його мовив дивомит хоробрий. Так воно, дідуню, по правді ти кажеш. Одно мені тільки й тяжко і важко, що Екторі скаже про мене троянам. Од мене Тедієнко тікав аж до суден, скаже та хай трісне земля підо мною. А до його й мовив Нестір Гаринійський. Що ти оце кажеш, Тедієвий сину? Нехай зове Ектор і плохим, і слабим. Йому не повірять трояни й Данаї. І жінки троян, тих сильних та могучих. Що ти їх позбавив віку молодого? Промовив, і зараз повернув він коні утікать до суден. Трояни і Ектор з криком превеликим сипали стрілами. І гукнув, що Ектор Шоломенний. А тобі, Тедьєнку, первому данаї, давали їм м'ясо і вино, і крісло. Тепер не вповажать, ти бабою стався. Ще зай, плоха, бабо, а мене не зіб'єш. На баштах не збудеш, і жінок на судна не візьмеш, скоріше дідька будеш мати. Мовив і Тедієнко став було вагатись Чи не вернуть коней, та не стати битись. І тричі він серцем і умом вагався. І дії згори іде тричі бив громами навзнаку троянам, що їх поле буде. І ектор щосили мовив і к троянам Трояни. Лікійці і славні дардани! Будьте молодцями, з сили не спадайте. Бачу, що Кроненко волів нам подати і силу, і славу, а дана гибель. Дурні, вони стіни тії збудували, слабі та нікчемні, но мене не спинять, і рів їх глибокий, коні перескочуть. А коли я стану край суден глибоких, глядіть, щоб мали вогонь наготові, вогнем спалю судна. І всіх перетлумлю Аргеїв край суден, учадених димом. промовив і сильно загукав до коней. Ксанхтеї подарку, ехто не і лампе. Тепер, мої милі, одячте за ласку, що вам Андромаха, дочка Етевона, первим подавала ярую пшеницю і вином поїла, скільки волю було. Дарма що я в неї мужем називаюсь, летіть. Поспішайте, щоби нам одбити у Нестора щита, славного до неба, бо й сам золотий весь і золоті скоби, а у Девомида з плече його збрую пишною, що і хвест викував на диво. Як ми одіб'ємо, певні можем бути, що ахеїк світу на кораблі сядуть. Отак похвалявся, аж Іра у гніві, сидячи, здригнула, затрясла олімпом, і до посидія мовила словами «Землетрясе сильний, не болить же в тебе серце, що до наї марне погибають. Вони ж тобі дари пишні приносять в езі та еліці, так дай їм замогу, бо якби взялися спільники донайські, троян одігнати, дія вгамувати, так він потужив би, сидячи на їді. Аж до неї мовив землетряс могучий. Що ж бо ти сказала, іроне обачна і з дієм кроненком не хотів би й битись, і другому радить, бо він тяжко сильний. Так поміж собою вони розмовляли, а там як ішов рів від башт аж до суден, так було набито кіньми та народом гонимим і гнав їх рівний до Ярія Ектор Пріаменко бо дій давав славу. І вже би він судна спалив непремінно. Якби гамемно на справного й самого Іра до вмила Ахею підняти. Він пішов к намітам та суднам Ахейським, на руках держачи Червону Кирею, став на здоровеннім судні Одессея, на самім середнім, щоби чути було і в наміт Аян та Теламонієнка, і в наміт Ахілла, що певнії в силі вони свої судна по краях держали, І голосом сильним гукнув на Данаїв. Сором вам, Аргеї, такі дивні з виду, де ж похваль батая, що ви найсильніші, що ви там на лімпі нею похвалялись, коли їли м'ясо волів круторогих, і повній чаші вина випивали, що нас то на двісті троян із вас кожний стане, а тепер ви й одного не варті. Ектора, що й судна незабаром спалить. Дію, та кого ж ти з царів господарів так карав, і стільки брав у його слави. А вану твого пишного ніде я не минав, Пливучи на суднах весельних. На всякім палив я і тлущу, і стегна, ідучи багато трою воювати. Вчини ж, дію, батьку, хоч всю мою волю, дай же хоч самим нам утекти, спастися, та не дай троянам погубить Ахеїв. Мовив, і дій батько прийняв його сльози. Волів і спасти люд, а не погубити. І послав орла їм вірнішою птаху, що держав у кігтях оленя малеє, і оленя теє кинув край бувану дія, де ахеї дієві молились, і ті, як узріли, що птаха од дія, ожили і разом на Троян наперли. Тоді із Данаїв перше за Тидієнка, ніхто не пустився летучими кіньми, зарів перегнати, бійку розпочати. Він первий пустився і вбив Агелая, сина Хврамедона, що тікав на конях. Він його навздогін ратищем ударив, саме меже плечі, пробив йому груди, і з колісні впав він, і брязнула збруя. І враз полетіли славні Атрієнки, за ними Аянти славнії молодці. Далі Ідоменій і друг Ідоменів Мірівон хоробрий, рівний до Ярія. Далі син Евменів, Еврипіл хоробрий, і дев'ятий Тевкер він із тугим луком став за щит Аянта Теламонієнка. І що Аянт щита одкривав, він живо оглядав і тільки ворога якого підбивав стрілою, і той падав мертвий. Він знов за Аянта, як дитя за матір, утікав, і знову той крив його щитом. Кого ж то він первим із Троян підстрілив? Первим Орселоха, потому Ормена, Хвалеста, Детора, Хрома, Лікофонта, і мала ніппа і Амоповона. Усіх повалив він на землю родючу. Глянув Гамемнон цар і розвеселився, що от його лука гинули трояни, і став коло його і до його мовив Те вкрета, ламонів, голову ти мила!» Стріляй, чи не будеш світом для Данаїв і для Теламона, що тебе з дитинства ще й лівого сина згодував у себе. І хоч він далеко, прослав його Тевкре. А я тобі скажу, і то певне буде, тільки, дій, козарний, та сильна палада, дадуть мені взяти і Ліон багатий, Ти перший за мною візьмеш надгороду золоту триніжку, або пару коней, або молодицю для своєї постелі. Аж до його мовив Тевкер Доброчесний. На що Атрієнку справного й самого підмовлять? Стараюсь, скільки сили маю. І тільки їх стали до Ільйону гнати, так я їх стрілами стою й побиваю. Вісім стріл пустив я з довгими зубцями, І всі вони встрягли в тіла молодецькі. Не попаду тільки всього пса лихого. Промовив і вдарив новою стрілою в Ектора. І тяжко бажав його вбити. Та не попав того, попав Горгіхтона, прямового сина стрілою у груди. Його із Есими мати породила славна Кастяніра добогінь подібна. Як мак на городі маківку склоняє, Повнує насіння весінньою пору, так його в шоломі голова склонилась. Ще й ударив Тевкер новою стрілою в Ектора. І тяжко бажав його вбити. І не попав знову через Аполлона, а вдарив візницю Архіптолемея, що поганяв коней у самій груди. Він з колісні хропнув, одскочили коні без стрігі, і сила, і душа пропала. Жаль Ектору було доброго візниці, та він його кинув, хоч серце боліло, і він кевріону. Убитого брату казав коней взяти, і той покорився. І сам же воскочив з колісні на землю, з криком превеликим схопив живо камінь і скочив на тевкра, палаючи вбитий. І тільки той вийняв каленою з лука, До жили приладив, аж тут його Ектор по плечу в ключину, де шия і груди спливаються разом, іде страшно бити, Готового стрілить каменем і трахнув. І жила урвалась, рука оніміла, він укляк коліном і випустив лука. Та Аянт не кинув родимого брата, він живо прискочив, прикрив його щитом, і тут підіспіли і вірні її слуги, мікісті Ехвенко, і дивний Аластор, і його слабого до суден понесли. І знову Олімпський дав троянам силу, і вони Ахеїв крову стали гнати. Ектор був переднім і поглядав страшно, як пес свиню дику або лева гонить, і його навздогін іззаду хватає за задок та стегна, і вбік не пускає. Так поганяв Ектор патлатих ахеїв, Все заднього б'ючи, а ті тії втікали. І тільки забігли за рів та за стіни, Втікачем і многих трояни побили, вони коло суден разом поставали. Один у другого радились, і руки к богам підіймали, і кожний молився. А Ектор на конях кружав і очима світив, як горена, як Ярій пропасний. Аж глянула Іра і жаль її стало. І вона к паладді мовила словами Дієва я дочко, чи ж ми не поможемо пропащим Данаям, хоча й на останку? В лихую годину всі вони загинуть от того одного. Біснується тяжко Ектор Пріаменко і лихо їм робить. Аж її сказала сивока Паладда. Давно би він духу та сили позбувся, і в землі родимій згинув від Аргеїв, та в думах негідних біснується батько, злий, несправедливий, вічно суперечний. Забув, що я сина його Еврествія кілька раз спасала при лихій годині. Тоді він до неба викрикав І батько послав мене з неба йому поміч дати. Коли б же я теє могла в думці мати, коли його слав він в невитворі тенну, достати з Ерева в Невида собаку не втік би він стигу пропасної річки. Тепер мене кинув, а слухає Хетти, що бороду брала, руки цілувала і просила вважить сильного Ахілла. Но буде й сивока колись йому мила. Іди ж лишень живо та запряжи коней. А я оце піду в дієві будинки. Візьму його збрую і тогді буду бачить, чи рад буде нами ектор шоломенний, як ми з'явимося на чистому полі, не один троянець собак або птахів м'ясом нагодує край суден ахейських. Мовила і склонила і рубіло плечу. І Іра богиня, кронова ядочка, взялась ладнувати коней злотогнуздих. А славна Паладда, дієва я дочка, у батька на помості шати розпустила, що сама робила, сама й красила, одягла на себе дієву сорочку, узбруїлась сильно на лютую бійку, на колісню стала, рати ще узяла, тяжке та велике, що ним вона губить полки, коли сильна у гніві буває. І вдарила іра батогом по конях, години їм брами небесні відкрили, Бо їх така доля, щоб Олімп Великий Откривать і крити хмарами густими, і вони погнались кіньми через браму. Глянув дій із Іди і тяжко озлився, і до Злотокрили до райдуги мовив Райдуго, верни їх, не дай їм доїхать до мене. Немила наша стріча буде, бо я тобі скажу, і то певне буде, я й коням їх бистрим коні покалічу. І їх поскидаю, колісню зламаю, і в десять літ цілих вони не загоять, ран тих, які громи їм понаробляють, щоб знала сивока, як битися з батьком. На іру не так я гніваюсь і злюся, вона звикла рвати, що я не замислю. Мовив і піднялась райдуга вітриста, з іди на олімп великий, і в первих воротях вона їх зустріла. Зупинила і словом дієвим сказала Куди ви чого так серцем розбісились? Кроненко не каже помагать Аргеям. Кронів син казав вам, і він є зробить, що і коням вашим ноги покалічить, і вас поскидає, і колісню зламає, і в десять літ цілих не згоїте в себе ран тих, які громи вам понаробляють, Щоб знала сивока, як битися з батьком. На Іру не так він злиться і гнівиться. Вона звикла рвати, що він не замислить. Но ти безустидна, суко, коли справді думаєш надія ратище підняти. Мовила і зникла райдуга вітриста. Тоді до палати Іра і сказала О, дієва, дочко, нівже я не хочу із за людей смертних з дієм воюватись. Нехай один гине, другий живий буде, за уряд, нехай там сам він розбирає, в троян та Данаїв, що кому годиться. Мовила і коней назад повернула. Години їм коней випрягли гривастих і коней прип'яли до ясел пахучих, а колісню сперли на стіни блискучі. А ті посідали на золотих кріслах з другими богами, з нудьгою на серці. І дій, з гори Іди, коней з коліснею пустив до Олімпу, прибув до безсмертних. Землетряс могучий випріг йому коней, а колісню криту підняв на підстави, а дій всеведючий на золоте крісло сів, аж під ногами Олімп захитався. Паладда і Іра осібно одія, Сиділи, мовчали і не обзивались. Що він уже відав думку їх і мовив, Що ви такі сумні, Ірота Палладо, не вдалось вам довго на славній бійці троян побивати, що вам так обридли? О, у мене сила і руки могучі, мене не заможуть всі боги олімські. А вас, біле тіло, страхом затремтіло, не бачивши й бою, і тяжкого діла. Но ще я вам скажу. І те б таки було, що громом розбиті, вже б ви не вернулись, із колісень ваших на Олімп безсмертний. Мовив і здригнула Іра і Палада. Вони разом дбали за лихо троянам. Но тільки Паллада змовчала, ні слова дію не сказала, хоч і тяжко злилась. Іраж не стерпіла і зараз почала. Кроненку невірний, що ти оце мовив? Бачимо й ми добре, що ти найсильніший. Та нас болить серце за храбрих Данаїв, що в лиху годину загинути мають. В бійку ми не підем, коли й ти не кажеш. Ми тільки Аргеям подамо пораду, щоб не всі погибли із за твого гніву. Аж діг мароходний до неї промовив А хочеш ти бачить і Роволоока, так взавтра побачиш, як буде кроненко полки побивати хоробрих Аргеїв. Бо Ектор завзятий бою не покине, поки коло суден Пільєнко не встане, Та перед носами бійка не пічнеться, В тісній тіснині над тілом патрокла. Так доля судила, І я не вважаю на твій гнів, скитайся, Тікай на край світа і землі, і моря, Де япет і скроном сидять, і ні сонця ясного не бачать, ні вітрів, кругом їх тільки тартар -тар темний. І туди забийся, так я не вважаю на твій гнів, хоч ти тут первая собака. промовив і стихла і рабіло плеча, а там сонце ясне в океан сховалось, і ніч, невидючу на землю тягнуло. Милий світ троянам погас і ахеям. Настала ніч темна, мила і спокійна. Ектор зробив раду у Троян, зайшовши. Подаль от суден к бистрому потоку, на чистає місце, де трупів не було. І всі позлізали з коней і вважали, а Ектор їм мовив Ратище у його в ліктів одинадцять, а остріє мідне і золота рихва здалеку брящала. Так, на його спершись, він мовив троянам Трояни, дарданий, помагачі наші. Сьогодні я думав судна і Ахеїв погубить. І впору прибуть до ільйону. Аж ніч наступила і порятувала Аргеїв і судна на березі моря. Нічого робити, треба слухати ночі та вечерю їсти. Випрягайте живо із колісень коней, давайте їм паші, приведіть із міста волів круторогих і тихих овечок, Принесіть із дому і вина, і хліба, та дров позбирайте, щоб цілу ніч темну, до самого світу в нас вогні горіли. Небо освічали, щоби часом ніччю потлаті ахеї не втекли додому по синьому морю, Та тихо, спокійно на судна не сіли, Хай вони і вдома свої рани годять, вражені стрілою, чиратищем довгим, Скачучи на судна, щоб знали й другі, як війну криваву з троянами вести. А кликуни Божі, хай підуть до міста та розкажуть хлопцям і старикам сивим, чатувати місто на баштах високих. А жінкам удома кажніє великий вогонь розтопити та стерегти добре, щоб на пусте місто засіди не було. Зробіть же, трояни, як я вам говорю, що вам тепер треба, сказано і свято, а взавтра я знову з вами поговорю. Надіюсь, надія та других безсмертних, що вижено звідси тих собак мерзенних, що хири принесли на кораблях чорних. Тепер тільки ніччю треба стерегтися. А взавтра до світу, зброю зодягнувши, ми на самих суднах бійку розпічнемо. Тогді будуть бачить, чи мене Тед'єнко прожене од суден до стіни, чи сам я його вб'ю і зброю понесу криваву. Взавтра він покаже селу, як у його ратищем ударю. Но думаю, перший ляже він побитий з дружиною свою, тільки сонце зійде, щоб мені по правді так безсмертним бути. Всі дні не старіти і честь Аполлона та Палладимати, як сей день погибель несе на Аргеїв. Так промовив Ектор. Трояни гукнули і випрягли з ярмів коней запотілих. колісні каждый прип'яв своїх коней, привели із міста волів круторогих і тихих овечок принесли із дому і вина, і хліба, і дров назбирали, принесли безсмертним святії приноси. І гар аж до неба вітри підіймали, з димом, но їх дарів боги не приймали, бо їм опротивів і ільйон набожний, і Пріам воївний, і народ Пріамів. а вони, зазнавшись, в строю військовому цілу ніч сиділи, і вогні горіли. Як ясні із зорі із місяцем ясним сіяють на небі в тихую погоду, і, видно всі скали, і гори, і доли. І синь безконечно по небу проляже, І, видно, всі зорі, і пастух радіє. Стільки вогнів було в троян під ільйоном, Меже кораблями і ксанхтом бігучим. Може, вогнів з тисяч на полі горіло, і їх по півсотні при кажнім сиділо, а коні стояли на вівсі, ячмені, При коліснях пишних і ждали зірниці.